складаємо вдвоє. А далі я вже собі вдвоє склала, там потім ще раз. І вирізала край, тут видно такий край, і вже собі край обрізала. А далі вже йде, включаю фантазію. Українці почали прикрашати свої домівки витинанками тоді, коли в їхніх оселях з'явився папір, розповідає Галина Дудар. Мистецтво витинанки дуже древнє. І різні є версії, звідки воно походить. За версією Михайла Станкевича, все-таки витинанка в Україні з'явилася десь у 19 столітті. Ось. І в основному з'явилася вона по селах. Це була прикраса до різних свят. Витинанки додавали оселі святковості. Та й виготовити такий виріб було нескладно. Після свят витинанки викидали. Тому давніх виробів до наших днів практично не збереглося. Галина Дудар за фахом – вчителька математики, а витинанці присвячує весь вільний час. Це моє таке захоплення, скажімо, яке, ну, я не знаю, воно переросло в таке частину життя. Майстриня захопилася витинанкою 10 років тому. За цей час підготувала 5 виставок і близько 500 витинанок. Це мистецтво, каже, приваблює її відносно простою технікою та величезним простором для фантазії. Матеріал дуже доступний. Хоча зараз різний папір є, звичайно, і по якості, і по ціні. Ножниці, вже коли ти витинаєш давно, ти вже відчуваєш ножниці, не так ніби з тобою зростаються. Але в будь-якому випадку витинанка завжди виходить. Витинає Галина геометричні рослинні орнаменти. Цікавиться лемківською витинанкою. В основному наша українська витинанка – це симетрична, тобто згин паперу і витинаєш якісь елементи. Над витинанкою із зображенням зимового Тернополя працювала декілька днів. Деякі елементи промальовує, але зазвичай ножиці, каже, ведуть самі. Якось так не можна, не можу без того. Навіть ранком стою, поки вариться кава, то я мушу, і поки всі сплять, то я люблю зранку щось повитинати.